Ми приплили паромом на інший острів, напевно, найвідоміший з усієї Греції – на Санторіні. Від Пароса пливти 3 години. До речі, якщо ви не дивились наше відео з Пароса, то лишимо посилання в описі. І також паромом від Афін добиратися 8 годин. Мерлін Монро. Ага. Значить, тут наше ліжко. Там якийсь балкончик, ми ж там не були. Мілашенька. Мілашенька. Да, було б добре, якби було видно... Море. Захід сонця. Ну, і море. Нічого. І нічого. За таку ціну можна і без моря. У нас холодильник, плитка, чайничок дожить і ванна кімната. Таку малютку ми орендували. Будемо кататися на ній. При оренді машини тут попросили кредитну картку. Вони з неї не знімали ніяких грошей. Просто записали номер її. Ну і все. Я думаю, на випадок, якщо щось знайдеться, то потім якимсь чином просити гроші за це. За пошкодження. Також попросили зняти відео машини, всіх подряпин там, для того, щоб в кінці потім перевірити. Тут трошки все було посерйозніше, ніж на парусі. Також дядько запитав, звідки ми приплили, то ми сказали, що ми з паруса приплили. Він сказав, а ну на парусі все трохи спокійніше, ніж тут. Ну, насправді, так, да, тут якось і людей побільше в закладах сидять, і взагалі, наче, трошки більше руху. В самому місті. На Санторіні два основних містечка. Фіра – це столиця острова, тут ми, власне, зупинилися на ночівлю і зараз гуляємо вуличками цього міста. Та Ойя, або як ще називають Ія, з усіма будиночками, які ви бачили на листівках з Греції. Вони знаходяться на горі, і з них відкривається класний вид на Егейське море. Прийшли ми на центральну вуличку. Я так думаю, що це центральна вуличка. І поїдемо зараз он туди десь там, коротше, в краю знаходиться Ойя. Це я так називаю. А правильно, мабуть? А вона Ія чи Ойя, це невідомо. Ну, написано О-І-А. Отак. В Ої, на самій горі, знаходиться дитяча школа. І написано, що не можна фотографувати дітей, які там вчаться. Але взагалі, отут школа і з іншої сторони вид. Тут зверху головна одна велика вулиця, а вниз веди такі маленькі. І так як машинами собі дістатися не можна, вони використовують ослів. І ми тільки що приїжджали, і вони там, ослики, паслися. Ми знайшли тут секретне місце, де фотографуватись. І вон там пара робить фотосесії. Ми теж могли так зробити. Взяти плаття, костюм і зробити фотосесію. Яка різниця? Яка різниця, що ми одружали 4 роки тому? Ну, просто фотосесія. Знаєте, це якесь таке місце, де, в принципі, немає що сказати взагалі. Треба власними очима побачити. Так що ті, хто планував колись сюди приїхати, саме час, пора, поки тут не дуже багато туристів, ну, принаймні, зараз якось не дуже відчувається, що тут багато людей, але вони є, і, як я сказав, немає чого додати, потрібно тільки насолоджуватись. Ми
ми хочемо розіграти листівку між вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, лишайте коментар будь-який, сподобалось вам відео, не сподобалось, смайлика, будь-що, лишайте країну, в яку ви хочете поїхати, чи щоб ми поїхали туди, і ми розіграємо між вами листівку. На всіх листівках із Санторіні ви мали б бачити відомі сині дахи, але насправді їх не так легко знайти, та ще й всього парочку на цілий острів. А більша частина білих будинків вироблена в землі. Знаєте, як ми дітьми в піску будували тунелі, тільки тут стіни не осипаються із-за особливої вулканічної породи. І так виходило менш затратно, ніж будувати новий будинок, оскільки ресурсів на острові не так вже й багато. На цих островах грецьких 360 днів на рік світить сонце. По статистиці. Тому попасти на дощ це треба дуже бути вдалим. Вирішили не залишатися в на захід сонця, а приїхали в якесь містечко у Олі було відмічено. От зараз підемо, подивимось захід сонця тут. Бо якраз як і Оля говорила, які всі шумні, якраз як і Оля говорила, що на захід сонця всі починають, ну під вечір всі починають з'їжджатися в ту Ію, Оя. І там зараз багатенько машин і багатенько взагалі народу. Але ми відмітили парковку, така вона secret place, я б її так назвав би, тому що там вільні місця є і не знаю. А мало хто її помічає. Так, ну ми випадково на неї заїхали, тому поділимося із вами, як завжди. Ну не дійшли ми до тієї скали. Вирішили залишитись тут, біля басейна. Тут дуже гарний вид. Взагалі, сонце пересвічує, але воно зараз заходить і дуже гарно. Вся правда про Санторіні. Так потрібно назвати відео. Насправді, коли приплили сюди після паруса, то тут якось всі міста знаходяться на горі, і ти дивишся на всю цю красу з гори, то такий свій якийсь колорит придає острів своїм відвідувачам. Якось тяжко формуються думки. От. Але якогось такого глобального Шарму, можливо. Глобального якогось вау такого. Да, от якось немає. Ви знаєте, як бачите щось і прям от саме серце, клас, вау, подобається одразу. От у нас такого не відбулося. Не знаю чому. Розбаловано? Розбаловані. Ну тут гарно, але от саме ефекту вау не було. От з сонцем зараз більш гарно виглядає. Нічого так гарно. Хотів сказати, що ціни в Греції потрібно порівнювати за ціною грецького салату. Якщо ви бачите, що в закладі грецький салат коштує стільки, скільки ви готові за нього заплатити, то значить всі інші ціни будуть плюс-мінус на нормальному рівні. Ну, як, наприклад, ми їли грецький салат за 4 євро в Афінах, а тут грецький салат є по 12 євро. От вам і різниця. За 6 ми їли. За 6? Ага, ну значить їли за 6, а тут за 12. Ну ми їли там і за 6,50, і за 7, і за 8. От. Фіра, Оля. 25 хвилин пішки в фіру. Добрий ранок. Добрий ранок. То номера роздруковані на звичайному листку паперу і приліплені скотчем до бамперу.
Греція просто свої правила дорожнього руху. Паркуватися не вміють, їздити не вміють, ну, повороти не включають. А тут ще й номера власноруч зроблені. Цирк та й годі. Ми прокинулись зранку, щоб зустріти схід сонця в Ої. Були ми і ще парочка людей, а загалом була повна тиша. Небо покрите рожевим відливом, на вулицях ні душі, і тільки вітер може створювати шум, оскільки на Кіклецьких островах в липні й серпні період сильних вітрів. Якось по-особливому місто виглядає на світанку, коли все зачинено, немає людей і горизонт віддає рожевими кольорами. Дуже гарно на світанку. Дивилися ми вчора фотографії, і ну, вони більшість були зроблені проти сонця, тому що якраз на заході більшість локацій знаходяться проти сонця. Тому ми приїхали ще зранку, щоб знову зробити подібні кадри. І після того, як ми їх подивилися, то аж захотілося відчастя плакати, бо такі гарні фотографії. Раніше Санторіні був круглий острів канонічної форми. Але тоді сталося виверження магми, яке знаходилося під ним, і утворилася порожнеча всередині острова. Стінки цієї полості не витримали, і велика частина острова відкололася і рухнула в порожнечу. А те, що лишилося на поверхні, це і є зараз існуюче Санторіні, і з іншого боку – острів Фірасія. Ну а це ось інша сторона Санторіні. З однієї сторони туристичні заклади і готелі, а з іншої сторони пустирь. Мабуть, там якраз оті будинки, ті, що ближче знаходяться в низині цієї гори, там, мабуть, місцеві живуть. Тому що тут поки не видно, щоб місцеві навіть ходили там. Ну, вони приходять на роботу, працюють, звісно. Але щоб тут жити, я думаю, вони краще будуть здавати це для туристів. Прийшли ми на пошту, кинули листівки. Мами, папи, чекайте. Якщо відео вдруг вийде раніше, ніж прийдуть листівки, то чекайте. Якщо листівки швидше, то просто подивитися, як це було. Приїхали ми на інший край острова. Ми були в Ої. На одному краю півмісяця, а це ми приїхали в інший кінець півмісяця. Червоний пляж називається. Тут є, типу, червоний, чорний, або навіть білий. Так і називаються вони. Білий пісок, в сенсі? Ну, походу. Бо в мене щось заклало ліве вухо, і я зараз дуже дивно почуваю себе якось. Такий, як наче трохи загублений у просторі. Ну, а ще приїхали на чорний пляж. Тут він виглядає краще, ніж той червоний. На червоний ми так не дійшли. Здалеку на нього подивилися і все. Бо там, скоріш за все, і ця, як вона називається, вулканічна червона порода.
Вона така, типу гальки, мабуть. І за того, що тут був вулкан, то тут і є цей чорний пісок. Приїхали в якесь містечко, знаходиться теж на самій горі. Мабуть, друга найвища точка на цьому острові. І там видно аеропорт. І взагалі от так от пустельно виглядає острів. Ну трошки є зелені, але і геть трошечки.